У такий спосіб засновники вирішили вголос заявити про її народження і на вітчизняних теренах, адже на їхнє запрошення приїхати та взяти участь у турнірі відгукнулися команди Донецької, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Полтавської областей та гарної низки спортивних клубів Дніпропетровської. Спортсмени не тільки розігрували звання переможців і призерів у понад 20 вікових та вагових категоріях, але й тренерський штаб розглядав та нотував кандидатів на участь у змаганнях більш представницького масштабу, які заплановані і відбудуться вже наступного року. Бажано виявити найбільш слабкі сторони спортсменів нашої області з метою їх покращення. Це перші змагання, які ми проводимо з цією метою, а наступні в февралі в Одесі ми будемо ще перевіряти наших спортсменів на більш досвідчених і більш титулованих спортсменах України з метою, щоб у березні на чемпіонаті України серед дорослих та юніорів ми зайняли достійне місце. За відгуками учасників, суддів, фахівців і вболівальників, дебютний турнір Кубка Дніпра пройшов на високому організаційному і змагальному рівнях, у чому велика заслуга щойно створеної міської федерації тайландського боксу, яку очолив Сергій Міщенко. Щодо його підсумків, то услід за збірною господарів, яка стала переможцем загальнокомандного заліку, фінішували колективи Херсона, він другий, і Маріуполя, який замкнув трійку призерів. Натомість самочільник громадської організації Дніпра запрошує усіх до занять цим видом спорту і бойового мистецтва Таїланду в клуби міста, наголошуючи на тому, що на батьківщині тайський бокс муай-тай, що в перекладі «вільний бій», вважається спортом королів. Попри те, що він доволі жорсткий, адже в ньому дозволяється наносити удари кулаками, ступнями, гомілками, ліктями і колінами, ще його називають «боєм вісьми кінцівок», в ньому для аматорів передбачене захисне екіпірування, спеціальні шоломи та протектори, які закривають гомілку. Від карате або ушу муай-тай відрізняє відсутність формальних комплексів ката і таолу. Їх замінюють базові зв'язки з 2-3 ударів, спаринги і робота на лапах та мішках. Та чи не головним є те, що згідно з кодексом честі муай-тай, кожен боєць має являти собою приклад благородства для оточуючих, чесності та скромності, поваги до звичаїв і законів своєї країни. Наша федерация состоит из 4 клубов на сегодняшний день, которые расположены на улице Богдана Хмельницкого, проспекту Поля, набережной Победы и на проспекте Гагарина.